На рибалці в місті Роваруська. От озерко за тростиною, на якому я буду сьогодні ловити щуку на бльосни різних кольорів, різних розмірів. У вазі від 6-7 до 30 грам. Так, удочка, от яка катушка. Сьогодні зранку було сонце, от спиртзавод. Щось не димить. Певно, вже спирту нагнали. О. Там озерко. Ловити я буду на оцьому. Досить велике озеро. Власник каже, що є тут щучка. Така до 2 кілограм. Озеро. Немаленьке, я б сказав. Є де походити, покидати. Так. Сьогодні 2017 рік. Листопад місяць. Зранку було пасмурна погода. Я щось забув зранку самого зняти відео. Зараз вже обід. Прийшов на оце озеро. Такі справи. Дякую за увагу. Щойно клюнула щучка. Міняв блісну. Поставив райдужну таку, похожу до Мепс. Двойки. Аглії. Але то китайське таке за 17 гривень. Тільки кинув. Зразу удар, щучка. Ось така карандашик. Зараз я її відпущу. Дякую за увагу. Так, відпускаємо таку штучку. Спершу закиду блісенки. А?